Пане Костянтине, розкажіть, що у російсько-фашистського окупанта з їхньою ідеєю відновити лінію оборони, десь як вони бачать в 22-му році, тобто вирівняти оцю всю історію і зрізати все від, як то кажуть, від Копанів і до Новопрокопівки, відбити Роботину і все, і Вербове, і все це, і витіснити вас. Як у них з цим завданням, про яке вони так довго говорять? Ну, якщо одні кажуть, то дурінь, думка і багатіє, звісно, що вони планують, але якщо казати відверто і цинічно, то росіяни не шкодують ні живої сили, ні артилерійських снарядів для того, щоб вибити українців із займаних позицій, з опорних пунктів. І якщо раніше, з початку літа минулого року, наші хлопці активно протискали ворога вглиб Запорізької області, розширювали лінію фронту, щоб не потрапляти там в клєшні, вогневі мішки росіян, то зараз вони намагаються наших продавити назад і все-таки знову звузити лінію фронту, збільшити площу, яку вони контролюють, тримають під вогневим контролем. Їхня артилерія працює постійно, без перестанку. До речі, от цікавий факт, відмоніторили наші хлопці, що зараз на Запорізькому напрямку працюють свіже випущені офіцери російських артилерійських училищ, які там командують цими розрахунками і підрозділами. Ну, в принципі, воно видно, коли офіцери навчені, хоч і на швидкоруч російські, але все ж таки працюють на лінії зіткнення. Це не та безтолковщина і беззалаберність, яку показували російські мобіки, можливо, перші місяці. У них суттєва перевага в артилерії, плюс вони постійно полюють за можливими місцями появи нашої техніки. І тут не тільки їхня розвідка працює, але і, звісно, і різні там ждуни, коригувальники. Ви ж бачите, що періодично затримують різноманітних російських агентів на території Запорізької області. По піхоту гонять штурм, там стрілецькі бої постійно відбуваються, але на загал у них там, можливо, якісь є точкові мікроскопічні успіхи, важкою ціною вони то все просто завалюють, щоб відбити ті там 10-20 метрів, але на загал наші хлопці тримають фронт, не дають ворогу просунутися. А ви говорите, власне, про цю масований артобстріли, в яким вони просто, ковровує, як в них це називається, такий термін, обстрілювання, а кожен день фіксуємо, що вони луплять приблизно і Гуляйполе, і Щербаки, і Полтавка, оці всі населені пункти. Тобто вони просто вважають, що ви там, перебуваєте, я маю на увазі, на Збройні Сили України, розквартировані десь там, чи що. Яка ціль отак постійно лупити і обстрілювати ці населені пункти? Ну, я би не сказав, що це коврові бомбардування, це трошки інше, щоб ми не лякали наших глядачів. А стосовно того, яка логіка їхніх обстрілів, дуже проста – знищити все, що має відношення до України. Вони ж випалюють це і працюють. Тобто якщо це не військовий варіант, коли, наприклад, вони рівняють Оріхів, це ж не військове тактичне завдання для них там вибити наші підрозділи. По Оріхову у них є, по-перше, це великий населений пункт, транзитний в тому числі, раз, по-друге, вони не могли його взяти, два, а по-третє, от ви згадували, що Росія заборонила символіку АУН-УПА, так а росіяни ж теж знають, що в Оріхові тривалий час на центральній площі поруч з державним прапором піднімався червоно-чорний прапор бандерівської ОУН. Відповідно, у них і на цю тему болячка в голові. Вони ж борються тут з міфічними бандерівцями, там проводять якусь денацифікацію уявну для них. Тому у них багато причин для того, щоб все руйнувати, знищити. Іноді від безсильної злоби, що вони, маючи технічну, кількісну, людську перевагу, не можуть просто продавити українських захисників. Ну і плюс до того ж,
втратили низку територій, і два населених пункти втратили контроль над ними, незважаючи на те, що були там і сумасшедше замінування, і у них перевага, і постійно вони обстрілювали, а тим не менше були змушені їх покинути. Ну, це якраз ми показуємо кадри з Оріхова, з вчорашнього обстрілу по багатоповерхівці. Пане Костянтине, ви згадали про те, що трохи більше з'являється навчених військових, хоч і на швидкоруч зараз, на ваших напрямках, і про те, що вони якось налаштовують оту їхню роботу. Як виглядає якась нова тактика? Як вони зараз діють? Ну, тактика, в принципі, у них незмінна. По-перше, у них все пристріляно. За ці місяці вони ж часу дарма не гаяли. І тут, до речі, нам треба у них повчитися, як не гаяти час дарма. Тому що ми дуже багато проблем би вирішили, якби не гаяли час і не займалися дурною роботою, нікому не потрібно. Перше, у них все пристріляно, друге, у них працює аеророзвідка, яка коригує, потім вони накривають там артою, дронами, полюють за нашими піхотинцями. До речі, почастішали випадки, коли вони навіть FPV-шками працюють по нашим хлопцям, які поранених побратимів витягують з поля бою. Тобто вони бачать, що хлопці не ведуть бій, що вони тягнуть пораненого побратима. Все одно проводять скиди, відповідно. Ну і туристи їхні влаштовують засідки разом зі спецпризначенцями і полюють за нашою бронетехнікою. А, до речі, на вашому напрямку спостерігається те саме, що нам щойно розповідали із північно-східної ділянки фронту, що не лише інтенсивність застосування дронів камікадзе, FPV-дронів, але і що з'явилися якісь потужніші, хитріші, які обходять або пробивають радіоелектронні засоби боротьби, наші РЕБи. Як у вас? Ми з вами десь місяць чи півтора тому обговорювали те, що їм підвозять модернізовані дрони, і в тому числі на техніку вони ставлять ці протидронові глушилки. Ну, я не фахівець технічних питань, так ми хлопці пояснювали. Да, вони постійно роблять роботу над помилками, розвиваються в цьому плані, якби модернізовуються, підвозять нові дрони. Я ж кажу, дрони модернізовані там з різними цими прибамбасами, примочками, на техніку ставлять протидроновий захист. Вони протидронові рушниці постійно, їхні волонтери їм підвозять. Вони рухаються в цьому плані вперед. Треба казати об'єктивно прямо. А шахеди наскільки часто зараз використовують, власне, по позиціях? По фронтовій лінії. Так, біля самісінького фронту. Ми пам'ятаємо, що наприкінці 23-го року, коли були оці масовані атаки, то частина шахедів, велика частина шахедів летіла не те, як ми звикли, по території України в тилу, а, власне, вздовж лінії фронту, і тоді були теж проблеми зі збиттям. Ну, шахеди вони запускають з різними задачами, якщо ми так проаналізуємо, там може бути різне у них призначення. А стосовно використання дронів, ну, було таке проти наших хлопців, там і проти хлопців на сусідніх позиціях, коли вони навіть ланцетами тупо лупили по окопах, з яких не могли вибити піхоту. Це говорить зайвий раз про те, що вони не шкодують нічого і просто тупо валять всім, що в них є. Ну, взагалі-то ланцет не призначений для того, щоб вибивати піхоту з окопів. У нього трошки інше значення, але росіяни вже там в паніки, аби що запускали, аби тільки вибити наших хлопців, тому що не могли там продавити на одній з ділянок фронту ситуацію, вибити наших хлопців. Якщо у них, знову ж таки, теж не поодинокі випадки, і на крайньому тижні це було, не можуть якусь позицію там накрити чи видавати, підганяють сонцепьок і просто тупо випалюють під ноги. Угу. А чи є якась візія у вас і в побратимів, наприклад, коли зима пройде? Попереду, по всіх напрямках, там, як вони кажуть, фортеця Токмак і інші речі, але треба долати просто неймовірні мінні поля. Нам весь час доводиться чути про допомогу від наших партнерів, щось передають достатньо модерні, потужні такі протимінні важку техніку. Не знаю, в яких кількостях, але чи є якась візія, власне, саме як долати ось ці дико заміновані дороги, які ведуть і на Крим, і на Азов.
Ну, дивіться, ми виконаємо ті завдання, які нам поставлять, бо накази не обговорюються. Це раз. Стосовно технічного забезпечення, вже неодноразово і побратими мої, і хлопці з інших підрозділів казали, дуже потрібна техніка для розмінування. Західна техніка плюс дрони, тому що вони теж відіграють важливу роль на цьому напрямку. Якщо буде технічне підсилення, ну і плюс навчати людей на цьому працювати, на тій же техніці, на тих же самих дронах, тому що скільки їх не підвезли, якщо дати руки ненавченій людині, то толку від того не буде. Техніка плюс навчання спеціалістів, ну і плюс і інші тактичні ходи і моменти, які дозволять нам якісно виконати поставлені задачу, поставлену задачу, а задача відома, всім зрозуміло, виконати ворога за державний кордон України.